А ми повертаємося до студії. Я вже щасливий представити нашу наступну гостю. Ірина Великохатько, сімейний лікар. Женщина – это поразительная слабость огромной силы. Это мой девиз, каже Ірина Великохатько. Дякуємо вам за те, що ви завітали сьогодні до нашої студії. Я знову ж таки по хорошій традиції вмощуюся вже на диванчик для того, щоб просто спочати нашу розмову. Неспроста сьогодні до нас завітав сімейний лікар, тому що ми будемо говорити про користь сну та шкоду від безсоння. Отож, перше запитання, мабуть, логічне. Наскільки хороший сон? Наскільки він корисний? Ну, для начала я скажу, что такое сон, да? Сон – это естественный физиологический процесс, функция которого заключается в том, чтобы во время сна организм человека восстанавливался, адаптировался к новому дню, к новым изменениям, как внутренней, так и внешней силы и функции. То есть можно сказать, что сон помогает нам трошки відпочити. И это логичным? Ну, не трошки, а... Ай, добре, що? Ай, добре. Ну, так, як ми спимо, то це трошки. Так, тим паче, що людина в вісні проводить величезну частину свого життя. Хотілося б запитати тоді з іншого боку, а якщо не спати, скільки можна не спати, і це буде нормально для організму? Ну, ви знаєте, тут такий великий розмах, скільки можна не спати. Не спати можна двоє суток. Но потом на протяжении недели человек будет восстанавливаться. То есть физиология, она и есть физиология, она требует свое. Отдых, возобновление. Якщо десь трошки не доспав, то будеш спати потім тиждень. Ну що ж, хотілося б тоді запитати, що може вплинути на сон, як його на погіршення сну. Ми знаємо, що можуть там сусіди, які гавкають у стінку, а можуть собаки, які гавкають там на дворі за вікном. А що фізіологічно може ще заважати людині спати? Ну, ви знаєте, дуже багато причин, які впливають на качество і длительність сна. В первую очередь это то, как человек провел этот день, какой он был насыщенный, как эмоционально он был выражен, какие эмоции человек испытал, хорошие, положительные, отрицательные эти эмоции. Также очень влияет на сон, это то место, где человек спит. Вот это вот физиологические причины, качество отдыха, то есть это атмосфера комнаты, это качество кровати, матраса, подушки, дел, то есть очень-очень много таких вот мелких нюансов, но они влияют на качество сна. Ось мені, як такому сивенятку, дуже цікаво, я пізно лягаю і потім пізно встаю. Нібито іноді на вихідні можу проспати 12 годин, але, як я розумію, це не корисно, якщо я лягаю о 2-й годині і о 2-й встаю. Совершенно верно. Дело в том, что нормальный сон считается это в среднем от 6 до 8 часов. О, все, мне еще, две годинки, и я буду дотягивать до нормы, до 6. Нет, все, что до 6, либо после 8, это не есть хорошо. А година, у якій лягаєш спати? Тому що я десь читала у статті, що починається відлік оцих годин. Саме якщо ти лягаєш о 9, то це рахується як 4 годинки. Якщо о 12, то це взагалі декілька хвилинок твого сну нормально. Саме оптимальний варіант – це сон з 10 вечора і до 6 утра. Це саме така золота середина, скажімо так. То я перед ефіром ще правильно лягаю спати. Щасливо. Ну що ж, а як бути, наприклад, із дітьми? Тому що, ну, дорослі, вони там можуть собі попорпатися. Якось вирішити ці проблеми, як бути, наприклад, із дітьми? Ви знаєте, цей питання, така проблема глобальна, тому що дуже багато батьків між собою, папа, мама, дискутують в одній сім'ї над цим питанням, мабуть, ежегодно і багато років. Ну, у меня есть друзья, которые так же само ежедневно дискутируют на эту тему. Я хочу сказать, что ребенок должен спать до школьного возраста. То есть это ребенок от 2 до 5-6 лет. Это от 10 до 13 часов. То есть, ну, это уже родителям виднее. Если он ложится, допустим, в 9 вечера или в 8 утра, смотря во сколько ему идти в сад, как далеко он от него живет, это зависит от времени пробуждения. То есть, ну, это должно быть в среднем 10-13 часов. Дети школьного возраста, это от 6 до 13 лет, они должны спать 10 часов, 10-11. І вже підростки, вони 8-9 часів, і взрослі 6-8. А ось денний сон, наскільки він корисний? Тому що іноді я, коли приходжу з роботи, мені краще зараз виспатись, а потім вже почати працювати. От це теж є велика проблема, незнання такого нюансу. Сон, він починається з дрімоти.
вот когда человек ложится спать, да, вечером, начинается дремота. В этот период, который длится 30 минут, человек прокручивает то, что прошло за день. Он прокручивает свои мысли, свои мечты, желания. И даже если его разбудить в этот период, он даже не заметит, что он дремал. Вот днем желательно вздремнуть полчасика. Тогда человек просыпается, он бодрый, он возобновленный, он готов к новым действиям, покорять вершины и так далее. Но если человек проспит более чем 2 часа днем, он просыпается еще в худшем состоянии, чем был. Так, что со мной досить часто бывает? Это раздражительность, это человек не может сконцентрироваться, он теряется, он забывчивым становится. Ну, получается, везде. Або ж, коли причина все ж таки тривалий переїзд в автобусі, коли декілька більше 2 годин, та ти ось взрімнув, і ти розумієш потім взагалі же. Потім виходиш з автобуса, ти готов, вперед, вперед, вперед. Ну що ж, все ж таки бачимо тенденцію, що дітям треба спати більше, дорослим вже менше. Хоча тенденція така, що дітям спати навпаки не хочеться, а дорослим вже потім більше хочеться поспати. Як кажуть, які ми були маленькі, не хотіли спати. Так, це дійсно проблема. Так от, як взагалі от з дітьми, якщо безсоння у дитини, що робити взагалі? Безсонниця, ви маєте в виду вечором? Вечором або, наприклад, вночі прокидається дитина. Ну, ночью ребенок просыпается, если днем у него был очень эмоциональный день, если было очень много отрицательных эмоций у ребенка, он становится беспокойным, и во сне, в процессе сна, ну, это нам кажется, что мы спим, но действие центральной нервной системы, оно продолжает работать. Компьютер обрабатывает дальше. Оно разлаживает информацию по полочкам. И с временной памяти наш мозг переносит длительную память. То есть ребенок просыпается, если он что-то вспомнил, такое вот яркое и негативное, что было в течение дня. Ну, мама знает, каждая мама знает, что делать, потому что это по зову сердца уже, даже не нужно знать теорию, читать интернет. Она ему поет песенку, она читает ему какую-то сказочку, либо просто ему шепчет на ушко, целует его. Естественно, ребенок расслабляется и спит. Тож, найголовніше – це гарні позитивні емоції, да, і вони приведуть нас до хорошого сну. Дякуємо вам, що ви сьогодні до нас завітали. Дякуємо, проконсультували. Будемо сподіватися, що це не остання зустріч в ефірі. І будемо сподіватися, що наш сон таки стане кращим і якісним.